Майже на 3 тижні Миколаївський спорткомплекс «Надія» став тренувальною базою для національно-юніорської жіночої збірної команди з баскетболу. Тут почався перший етап підготовки до чемпіонату Європи серед жіночих команд у віці до 18 років. Змагання відбудуться в місті Дублін в Ірландії з 4 по 13 серпня. Федерація баскетболу України обрала для тренувань Миколаїв не випадково. Миколаївський баскетбол має огромні традиції баскетбольні в Україні. Миколаїв має на сьогоднішній день одну з лучших баз для підготовки любої команди і збірної, в тому числі. Прекрасний спорткомплекс, спортшкола «Надежда». Головний тренер юніорської жіночої збірної Сергій Петренко і сам з Миколаєва. Та має неабиякий досвід. За плечима – робота в дюшор номер 4. Крім того, чоловік тренував команди «Ніко Баскет» та «МБК Миколаїв». Наразі до зборів залучили 24 найкращі баскетболістки з різних міст України. З них оберуть 12 спортсменок, які захищатимуть честь України на чемпіонаті Європи. У нас було 12 повноцінних робочих днів. Работали ми дважды в день. Каждая тренировка у нас была по 2,5 часа, то есть 5 часов в день мы посвящали непосредственно работе, где занимались абсолютно всеми вопросами. Но с учетом того, что это первый базовый сбор, все-таки в первую очередь упор делался на физическую подготовку, ну, конечно, техническую, ну и вопросы тактики мы тоже поднимали. Виктория Ковалевська з Рівного. Спортсменка займається баскетболом вже 9 років. З них 4 – вона у національній збірній команді України. Я обрала баскетбол, тому що моя сім'я вся займалася баскетболом. Мій тато був відомим баскетболістом у моєму місті, я з міста Рівного. У нас тоді була команда, і він був капітаном, і тому я ходила до нього на ігри. За словами Вікторії, попереду в команди важка праця, але вони сподіваються на перемогу. На чемпіонаті Європи виступати трохи важко, це залежить від того, яка група нам попадеться. Коли я була перший рік у збірні, нам попалася більш-менш група, ми увійшли у топ-8, а далі нам не вдавалося ще пробитись. Тому я дуже вірю, що в цій збірні нам вдасться зайняти якесь престижне місце. А ось Юлія Сергієва з Одеси. Спортсменка займається баскетболом 12 років і також 4 роки у національній збірній команді України. Дівчина задоволена тренуваннями в Миколаєві. Условия хороші, атмосфера теж. Тренуємося, готуємося, готові виграти. Командний дух, все в формі. Після останнього тренувального дня в Миколаєві команда вирушила до Румунії, аби взяти участь в першому міжнародному турнірі з баскетболу. За словами начальника управління у справах фізичної культури та спорту Олега Машкіна, приймати в себе спортсменок – це велика честь для Миколаєва. Крім того, він повідомив, що з 1 вересня в ДЮСОК Корабельного району відкриють секцію з баскетболу для дітей. Зараз у нас є везде об'явлення, ми приглашаємо тренерів на роботи. К сожалению, поки ніхто не відкликнувся, але сподіваємося, що ми знайдемо хороших тренерів, які пойдуть нам на роботу і будуть тренувати в Октябрьському, великий район. Є неплохой зал, їздили наші спеціалісти, тренера, посмотрели, всі условия, в принципі, підходять, создані. Також Олег Машкін розповів, що цього року з міського бюджету на капітальний ремонт спорткомплексу «Надія» виділять 4,5 мільйони гривень.